Друзі, всім привіт! Канал «Будні свиновода». Я Олександр. Надзвичайно радий бачити всіх вас на нашому YouTube-каналі, в нашій дружній великій сім'ї. Товариство, сьогодні на нас чекає робочий процес, дуже важливий і невід'ємний, що касається сільського господарства і вирощування власної домашньої продукції. Значить, трішечки пізніше ознайомлю вас із деталями, але хочу від щирого серця подякувати всім і кожному з вас за ту підтримку, яку ви нам надаєте, за кучу вподобайок, яку ви нам наставили під попереднім відео. Так що сподіваюся, що ви підтримаєте наші починання і в цьому відео. До речі, як ви бачите, у нас є якісні зміни, у нас з'явився оператор, який час від часу нам буде допомагати у наших відеозйомках. Так що, якщо вам подобається такий форматик, окрему вподобаєчку поставте. Ну а ми вирушаємо і не будемо гаяти часу працювати. Погодка у нас дещо нельотна, але що таке погода в порівнянні з тим, що переживають зараз наші хлопці, дівчата, які захищають нас на передовій. Так що ми не маємо абсолютно ніякого права скаржитись на якусь там погоду, якісь умови. Працюємо, тільки працюємо на благо нашої країни, на перемогу. Так що, товариство, всім приємного перегляду. Я думаю, що більшість із вас уже і по заставці на відео здогадалися, чим ми будемо сьогодні займатися. Товариство, будемо проводити забій чергового квабасика. Ну і якраз оцей процес вирощування, реалізації потрібно налагоджувати кожному із нас, кожному із вас, чим ми якби з певними там успіхами і займаємося. Їдемо зараз допомагати безпосередньо двоюрідній сестрі. Якраз от в моєму випадку вона займається забоями і реалізацією і наших свинок, і своїх свинок. Коли немає своїх, трішечки докупляє і реалізовує. Ну, виходить із ситуації як може, і кожен живе і виживає як може. Так що, якраз от неодноразово я і в своїх відеоматеріалах, які відзнімав для свого YouTube-каналу, говорив, що ну, дуже і дуже важливо налаштувати оцей от процес вирощування і реалізації так званого цього цепочку, старатися ну, налагоджувати самим, тому що ну, виростити і продати перепродухам – це не є наша мета, до якої ми прагнемо. Тому що якраз от левова частина прибутку, який ми би хотіли і отримувати, і отримуємо якраз от на відгодівлі свинок, відправляється не в той карман, що потрібно. Звичайно, куча немала, я би так сказав, проблем виникає на шляху цієї от реалізації продукції, але тим не менш маленькими-маленькими кроками, але ми рухаємося в цьому напрямку. Так що не судіть строго, якраз от в цьому відео річ піде про наших незламних і сильних жінок. Я думаю, не дуже багато жінок в Україні, які займаються забоями безпосередньо, ну, реалізаціями, звичайно, дуже багато жінок займається, а от забої, розбори, туш, я думаю, не так і багато жіночого населення займається оцею нелегкою справою, так що обов'язково має бути вподобаєчка під цим відео. Ну і, знову ж таки, свої думки, своє бачення з приводу всього цього обов'язково пишіть коментарі. Отакі от валерчики, товариство, чекають свого часу відправитися на стіл до наших покупців. Так що сам процес забою показувати вам не будемо, тому що він не дуже естетичний. Але весь процес того, як смалимо, розбираємо, постараємося вам зазняти, показати. Можливо, будуть якісь питання, пропозиції. Так що залишайте все в коментарях. Робота, товариства, кипить. Чорнимо поросятко, перевертаємо іншу сторону, знімаємо волосяний покрив, чорнимо, миємо і вже потім повернемося до розборів. Так що додивляйтесь відео до кінця, кому цікавий цей процес, пишіть
обов'язково те, як ви проводите розбір на своїх господарствах і взагалі, чи намагаєтесь реалізовувати продукцію самі, чи йдете шляхом найменшого спротиву, просто здаєте їх перекупом. Все це буде дуже цікаво почитати, подивитися на ваші відгуки, на ваші коментарі. Такий от гарненький валерчик у нас вийшов перед останньою стадією, перед тим, як ми його помиємо і почнемо розбирати. Трьохпородний гібридик, поросятко із комплекса, F1 запліднені були макстером. Я думаю, сало, м'ясо ви оціните, скажете свою експертну думку з приводу того, як потрібно працювати, як потрібно розбирати. Я думаю, що в нас також знайдеться ряд людей, які скажуть нам, що ми щось робимо не так, все ми робимо не так, але, як і завжди, я говорю і говорив, ми не показуємо і ми самі не знаємо, як треба, ми робимо так, як ми звикли, як комфортно нам. Значить, до конструктиву вже неодноразово висвітлював вам той процес, як ми ріжемо поросяток, розбираємо їх, який вони мають вигляд. Там неодноразово писали з приводу того, що чого Ксюнька мучається на долівці, чому не зробить якийсь настил, на якому би було комфортніше працювати. Вона в нас трішечки із іншої, можна так сказати, епохи, трішечки старша вона в нас, і щось нав'язати своє, щось порадити нам їй дуже і дуже тяжко. Вона так звикла, їй так комфортно, в свою чергу, в принципі, щось міняти вона не хоче, тому працює в тих умовах, які комфортні їй, працює так, як комфортно і звикла вона. З приводу того, там хлопці також писали, що ножі не такі. Знову ж таки, товариство, все індивідуально, все ситуативно. Людина привикла до свого ножа, їй комфортно його тримати, їй все підходить. Привозив їй і свого ножа, розпіарена марка, Трамантіна, але одне порося розібрала ним, сказала, що попало не то. Мені це не підходить. Повернулася до своєї жабоколочки, але тим не менше, знову ж таки, забої, методи забоїв, те, як розбирають поросяток в інших регіонах, районах, селах, містах, взагалі систематика і підход різний. Кожен колій працює по-своєму, кожен колій розбирає поросяток по-своєму, але, знову ж таки, оці от певні нюанси присутні в кожному районі, регіоні, також в нас, в принципі, не дуже популярні такі от методи, як обсмалювання соломою, обсмалювання мішковиною, пробували, просто-напросто, не заходить людям, не знаю чому так, але є як є. В Сумах у мене родичі приїжджали, в мене поросяток, там люди із превеликим задоволенням беруть сало, ну і взагалі свинину оброблену або соломою, або мішковиною, так як це робить і Сергій Шелудько, і в принципі багато свиноводів-любителів, але є як є, у нас інші реалії, інші правила і інші підходи. Так що, що робимо правильно, що неправильно, можете написати нам в коментарях, буде досить таки цікаво почитати вашу думку, ваше бачення з приводу всього. Валерчик наш підготовлений до останньої стадії, стадії розбору, значить кололи його в серце, точніше колола вона його в серце, кров збираємо. Якраз от з крові вона робить смачнющі кров'яночки. Значить, відсікаємо зараз голову, знімаємо грудинку, знімаємо підчеревину. Ну, в принципі, всі ці от процеси постараюся хоча б швиденько, але зазняти, тому що розряджається в нас техніка. Ну і якраз от будемо з вами дивитися, що вирощують на наших свинокомплексах, на сало і м'ясо. Обов'язково разом з вами подивимось. Сінька каже, що сальнуватий. Це хороший.
достаточно ногти. Ногти? Без ногтей не красиво, да? Жир, блядь, не отрывается. Відсікаємо, так. Да. Лопатки. По п'яте ребро? Так. Да. Я ж ніхіра не бачу з жодним глазом. Так ти двома дивись. Так не бачу, другий. Даже быть вроде. Так, товариство, ми разом з вами, разом з Ксюнькою, швиденько, моторно справились із нашим процесом. Розібрали Валерчика, перенесли його на столик. Буквально 2-3 годинки туша остиває. Ксюнька потім буде його все розбирати, фасувати. Ну і завтра з Божою поміччю і потихеньку реалізовувати всю продукцію. Так що в коментарях пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, до будь-якої конструктивної критики, до порад ми відносимося з превеликим задоволенням. Дуже сильно не сваріть сеструньку, тому що всі коментарі вона читає, ну і вона от якраз дуже критично і дуже близько всі негативні коментарі сприймає. Так що дякую всім, хто додивився відео до цього кінця. Сподіваюся, що ми заслуговуємо на вподобаєчку. Пишіть коментарі, пишіть відгуки. Ну а з вами, як і завжди, канал «Будні свиноводи» зустрінеться у новому відео. Всім гарного дня, до нових зустрічей!